Салям алейкум, в ефірі програма «Геонуль Ден», і я рада представити гостя нашої сьогоднішньої програми. Це кураторка проєкту «Світи, народи. Історія кримських татар» за працею Валерія Возгрина, режисерка, продюсерка Ірина Правила. Салям алейкум, вітаю вас, Алейкум салям. Ірина. Вітаю. Хотіла б розпочати нашу сьогоднішню програму з проєкту, який ви вдало реалізували з вашою командою. Ви проробили дуже важливу роботу «Історія кримських татар». Тепер є в аудіоформаті українською мовою. Як виникла ідея проєкту? Ну, все, власне, почалося з такого заклику про те, що взагалі чотиритомник Валерія Возгрина має бути перекладено українською мовою. І ми відгукнулися, знаєте, в першу чергу, як небайдужі громадяни, тому що всі ми зараз живемо в такий час, що кожен так чи інакше думає, як я можу долучитися до нашої спільної боротьби. І почувши цей заклик, по-перше, ми себе спіймали на думці, що ми мало знаємо про цю працю. І пізніше виявилося, що доля нас, можна так сказати, навела на цей шлях іще раніше. Тому що колись давно нашим батькам в Судаку подарували книгу про історичні долі кримських татар. Власне, це була скорочена версія історії Валерія Возгрина. І подарувала жінка, яка, в принципі, так і написала, що на довгу дружбу між українцями і кримськими татарами. І це, знаєте, як був такий меседж у майбутнє. І вже коли ми почали працювати над проєктом, вже коли ми почали навіть записувати, ми віднайшли цю книгу і побачили, що, значить, ми вже давно на цьому шляху. Тому ми врешті, із самого початку якось відчували, знаєте, коли бачиш якесь явище або відчуваєш якусь тему, і ти розумієш, що ти не можеш піти повз. І ось цей проєкт – це саме та історія. І зараз ми надзвичайно щасливі, що є аудіокнига «Світи, народи. Історія кримських татар». І ми продовжуємо шлях масштабного проєкту, тому що велика ціль – це, власне, переклад і видання українською мовою. І це як перший крок. Тому вже сьогодні всі охочі можуть долучитися і послухати, фактично на всіх майданчиках. Це і YouTube, і Apple Podcast, і Google Podcast. Просто вбиваєте «Історія кримських татар» аудіокнига, і можна слухати і насолоджуватися цим проєктом. Дякую вам за роботу. В нас є дуже цікаве відео. Я зараз пропоную подивитися, і далі ми продовжимо нашу програму. Просто спокійно розказати ніби про події, які відбувалися. Пограючись поміж корінних кримців мовців. Ловити рибу в чорноморських лиманах, ба навіть у прибережних водах Азовського моря. 10 тисяч рублів, загарантований спокій, в жодному разі не була непомірна. Ординське звання Сараскер вживали в трохи іншому військово-посадовому розумінні. Не тільки в степу, ба й в інших місцевостях півострова, без лісу, східному Криму. Вже сусідня община була не нашою, чужою. У неї було на гріх скубнути шматок пасовища, відкраїти куток грілля, ділянку лісу. Жінки негрошовитих сімей брали на свої плечі всі турботи. А ми з кримцями і Петриком війною на Україні міста підемо. Тому відповідних виборів власноруч жертви Верховної України. А ми продовжуємо нашу програму. Нагадаю, гость нашої програми – це кураторка проєкту «Світи, народи. Історія кримських татар» за працею Валерія Возгрина, Ірина Правила. Ось, Ірина, ми зараз подивилися відео, і в цьому проєкті брали участь і журналісти, і відомі актори. І мені дуже цікаво, як реагували на прочитане учасники проєкту, що для них було нового? Для нас, знаєте, надзвичайно важливим був момент, коли є ідея, що у нас буде авторський голос, який прекрасно з завданням впорався Андрій Самінін, який дуже добре знайомий з цією темою, не без вашої підказки, Ельмаси, до речі. І ми подумали, що дійсно є авторський голос, але наскільки було б чудово долучити ще сучасних українців і кримських татар, які могли б бути, по-перше, як представники, звичайно,
лідери думок, які могли б за собою повести аудиторію ширшу, але й той самий час досягти такого ефекту, ніби вони є свідками подій і тої епохи. І коли ми пропонували і зверталися, склали список, почали звертатися до різних особистостей, то для нас надзвичайно було приємно, що всі, знаєте, реагували на цю пропозицію саме як можливість долучитися до спільної справи. І оце для нас було дуже високим показником, тому що якраз це і так і є. Тому що у нас часто, знаєте, робляться проєкти, і можна думати, що це якась приватна ідея, щось хтось окремо робить, якийсь задум. Але ось тут відразу, по-перше, і співпраця з каналом АТР, так, і загалом сама праця Возгріна, його постать, вони не викликали жодних запитань, і для нас також було приємно, що багато з учасників, ну, по-перше, для когось це був мовний виклик, так, зокрема для кримських. Мовний виклик, я це теж пам'ятаю. Це було дуже складно, але ми намагалися. Так, наприклад, я пам'ятаю, що, ну, як з вами ми боролися, так, за квітку. За квітку боролися, так. І чудово було просто слухати, як Айдер Междабаєв, да, читає свій найулюбленіший шматок про особливості російської общини, так, яку він дуже часто цитує, власне, російською мовою. І тут, як він прочитав її українською мовою, так, і що вона ще залунала, ну, отримала ще нові фарби. І також були моменти, коли з української сторони, наприклад, Богдан Бенюк, так, він, ну, так сказав, що для нього відкриття було події, про які він читав, так, і про гетьмана Петрика, і про події, які відбувалися тоді, про цю спільну боротьбу українців, українських татар. Тобто він знав, але якраз цього епізоду, який запропонували ми в Валерія Возгріна, він для нього це в чомусь було відкриття. І це надзвичайно важливо. І знаєте, в цьому проєкті ми ніби всі разом от починали як дійсно небайдужі громадяни, починаючи від нас і починаючи і продовжуючи лідерами думок, які так само підключалися як небайдужі громадяни. Але от судячи по тому досвіду і по нашому зараз відчуттю з командою, я вам скажу, що це відкрило якусь генетичну пам'ять про те, що наші народи завжди були поруч, і вони завжди існували поруч, і боролися, і були. Ну, тобто ми маємо бути разом, і це природньо. А нас просто століттями намагали якось штучно роз'єднати, розселити, налаштувати один проти одного. І в цьому от проєкті завдяки зануренню в цей матеріал, зокрема, ми відчули, що ми збагатили наші душі, ми зміцніли. Ми стали впевненіше. От навіть самі до цей досвід і спільної роботи, і занурення саме конкретно в цей матеріал. Мені дуже приємно, що зараз робляться такі проекти. А взагалі популяризувати історію дуже складно. І розуміють це все інтелігенція, да, Бенюк, Междабаєв і інше. А як викликати інтерес у суспільства? Взагалі це важливо? Звичайно, це важливо. Ми маємо множити наші аудиторії, тому що дійсно після подій 2014 року, так, коли ті верстви населення, які фактично і так були небайдужі, так стали ядром подій, пізніше це охопило ширші верстви, і стало зрозуміло, що це може бути виграш і перемога тільки якщо ми будемо спільно боротися, так, за цінності, за якісь елементарні речі. Але разом з тим ми бачимо, що зараз відбувається такий момент, що відбувається певна втома, так, і на цю втому дуже добре працюють, тобто на роз'єднання. І наше завдання не тільки гуртуватися, скажімо, таким інтелектуальним колом, так, тому що дуже часто буває так, що інтелектуальне коло один одного завжди бачить, працюють разом, і їм здається, що ось це справжня Україна. Але потім відбуваються якісь події, коли вирішує маса, вирішує народ, так, і ми бачимо зовсім інші результати, і не розуміємо, як ми могли сюди зайти. Тому, звичайно, для нас важливо працювати в ширшій аудиторії. І знаєте, я думаю, що тут треба починати з того, що
От навіть, знаєте, коли ми бралися за Возгріна, ми розуміли, що він досить складно пише. Дуже складно. Так. Для розуміння дуже складно. Так, і навіть от в основній роботі з Андрієм Самініним ми також докладали спільних зусиль, щоб, власне, це був проєкт, який буде сприйматися на слух і буде занурювати в ті часи, про які ми говоримо. Тобто у вас працювали ще редактори? Редактори, перекладачі, і крім того, ми, знаєте, в уяві це було таким чином, що ми перекладаємо, редагуємо, як зазвичай процес відбувається. Але ми побачили, що от у нас була основний етап перекладу, але було потім кілька етапів редагування. Тому що крім, знаєте, якихось орфографічних речей, крім відповідників, ми також шукали, як нам передати стиль в українській мові. Тому що у Возгріна дуже своєрідний стиль написання. Він може розкладати факт, контраргумент, і це все вести в одному абзаці і врешті прийти до висновку. І наші редактори просто доклали колосальних зусиль і підібрали ключі до Возгріна. І от думаючи про те, як робити ці сенси масовішими, так, і для ширшої аудиторії, ми розуміємо, що конкретно цей проєкт та і решта проєктів, які робляться з глибоким змістом, навколо них мають з'являтися, знаєте, якісь іще ініціативи, якісь іще додаткові події, обговорення, зустрічі, проговорення на презентаціях, виходи на ширші якісь заходи. Тому що людям що потрібно? Вони хочуть достатку, вони хочуть сонечка, вони хочуть спілкування, тобто вони хочуть такого позитивного, де вони зможуть обмінюватися енергіями. І ми маємо думати, яким чином, крім, скажімо, вузькопрофільного, так, і вузької аудиторії, також залучати і інших. Тому що будь-який проєкт є сенс, якщо працює дві сторони. Тобто є ті, хто його робить і пропрацьовує ці сенси, але й має бути слухач, глядач, який так само має долучитися, провести роботу душі, серця, голови. І наше завдання різними шляхами виходити на цю роботу. От одним з таких прикладів було наше рішення залучення лідерів думок, так, відомих особистостей. Так само ми в майбутньому плануємо організацію певних перформативних заходів, які, наприклад, могли в скороченому такому хронометражі, там за годину чи півтори фактично розкрити історію за Возгріном. Але ось, наприклад, в цьому форматі ми розуміємо, що дуже важливим завданням є показати оцей поступальний наступ і оцю анексію і агресію, яка фактично відбувалась століттям. Тому що ми всі зосереджені, зрозуміло, звичайно, на подіях 2014 року. Але якщо простежити і навіть словом Возгріна показати людям, що в часи Петра з'явилися городки, як сіра зона, як тепер у нас блокпости, так? І потім збирались конгреси, на яких з європейським народом ми обговорювали, що ой, а як же нам тепер ці городки вигнати? Тобто абсолютні паралелі до сьогодення. Тобто щось робиться, якась агресія, наступ, а потім на світовому рівні ми обговорюємо, як же домовитись з ворогом. І ось це важливо, знаходити ці ключики і актуалізувати. А як ви вважаєте, взагалі, можна якось змінити суспільство благодаря історії? Це можливо? Як ви вважаєте? Я думаю, що так. Тому що, знаєте, історія – це ж починаючи від того, яке в мене прізвище, хто моя бабуся, дідусь, прабабусь, де я живу, як називається моє місце, моя вулиця. Тобто, насправді, історія – це все, що було до нас. І, звичайно, рівень знань історичних у всіх людей різний. Але нас вона точно всіх цікавить. Тому що, знаючи історію в різних її проявах, ми можемо зрозуміти, хто ми є. І ось так само, як от я поділилася навіть нашим досвідом нашої команди, так, що ми позбавились страхів, упереджень завдяки тому, що ми занурилися в історію. Ми побачили настільки яскраві приклади спільних перемог, якихось подій, дуже потужних особистостей, які, знаєте, благородні вчинки робили. І ти це читаєш, розумієш, що вони творили і робили це на моїй землі. Значить, є оце, це те, що ми маємо наслідувати. І історія, звичайно,
потрібна річ для кожної особистості, для кожної людини. І тут знову наше завдання в тому, щоб доносити це до ширших аудиторій. І, можливо, заходити через абсолютно різні двері, знаєте, різні теми, але обов'язково робити так, щоб це було зрозуміло, найперше. Зрозуміло, да. Так. Це я з вами дуже згодна. А як ви вважаєте, от зараз є зацікавленість цією книгою? Як реагує суспільство? Ілі треба ще просувати цей матеріал? Знаєте, от за моїм досвідом, всяким, особливо режисерським, я побачила, що будь-який змістовний проєкт, який несе змісти, він його найважче займатися його промоцією, доносити до аудиторії. Тому що це дійсно потребує зусиль зі сторони аудиторії. І тут успішність будь-яких культурних проєктів, культурних продуктів залежить від двох складових. Про що зроблений проєкт? Який зміст основний? Яка тема? Як зроблено? Що якісно? Так? Оце як дві сторони одної складової. І друга складова – це наскільки потужно воно рекламується, про нього говориться, і наскільки зроблена оця промо-кампанія добре. Може бути таке, що не буде миттєвого результату. Є проєкти, які, знаєте, працюють на роки, на десятиліття. Але разом з тим треба докладати максимальних зусиль, щоб дійсно дізнавалися. Особливо, якщо це щось вартісне. І це завдання не тільки тих, хто робить. Це як насправді завдання всіх, тому що от зараз ми спостерігаємо час завдяки технологіям, що будь-хто може доєднатися, поділитися. Наприклад, історія кримських татар. Возгрін збирав записки, листи, до нього з'їжджалися люди з усього світу, щоб розказати свої історії. І зараз, сьогодні, ми є свідками наступних трагічних подій, які виявляють мужність, стійкість. І це той момент, коли і сьогодні люди можуть на базі, на платформі певного проєкту ділитися своєю історією, писати коментарі, зв'язуватись з командою. Ми, наприклад, абсолютно відкриті до того, щоб на всіх майданчиках історії кримських татар продовжувалися публікації, можливо, вже пов'язані з сучасною історією, або з історією конкретних окремих людей. Тому ми закликаємо всіх, давайте використовувати те, що зроблено, як перший крок. Тому що проєкт може бути зроблений так за півроку, за рік, за 1,5 року. Але наскільки важливо, щоб він жив. І якраз оце життя проєкту залежить від того, наскільки ми всі будемо уважні до нього і гуртуватися навколо нього. Я пам'ятаю вашу команду. Ви робили з дуже цікавими людьми цей проєкт, і це було дуже цікаво. Ви всі прямо жили. Розкажіть про команду, хто робив? Ну, найперше, взагалі, серце команди – це наша громадська організація, Конгрес активістів культури. І сьогодні я вже згадувала про події 2014 року, так? І якраз це стали важливими подіями і для українського громадянського суспільства. І от ми, власне, зібралися і всі зустрілися також на Майдані під час подій Революції Гідності. І от наша громадська організація зараз заходить, знову ж таки, на 8-й рік активізму, культурного активізму. Так? І це люди, які в першу чергу, звичайно, велика частина – це митці, це творці, люди, які створюють певні культурні продукти, які працюють з соціумом, які працюють з великими такими завданнями і з історією пов'язаними. І фактично пізніше ми згуртувалися і навколо цього проєкту, і, ну, таке, можна сказати, команда найважливіша проєкту. Це, власне, Віра Правило, моя сестра, яка є авторкою-перекладачкою. Це Владислав Зарічнюк, який є головним редактором, якому, власне, належать дуже цікаві мовні всякі діамантики в нашій роботі. Це Юлія Зімерман, людина, яка долучилася як продюсер, менеджер проєкту, і вона сама мешкає в Америці, але українка і
коли вона тільки почула про цей проєкт, вона доклала максимально зусиль, щоб зібрати на спільну кошті необхідну суму, щоб дійсно проєкт виглядав на світовому рівні. Це виконавчий продюсер Олександр Мощеряков, який, власне, займався всіма такими поточними питаннями. Власне, я куратор, і ще у нас є армія, можна сказати, контрагентів і додаткових людей, які займалися і перекладом, і редагуванням, і промоцією, і SMM-менеджментом. Тобто основні назвала, але насправді нас набагато більше працювало. Дуже дякую вам за ці проекти. Хочу нагадати нашим глядачам, щоб вони теж долучалися, підтримували і також слухали, тому що цей проект робили професійна команда, і вони це зробили дуже цікаво. І я сама, захоплюючись, заслухаю цю книгу і вам пропоную. А ми продовжуємо. Ви ще є продюсеркою, режисеркою. І на вашому рахунку є цікаві фільми. Я подивилася, у вас дуже глибокий такий погляд. Ваші фільми дуже такі чоловічні, історичні. Я навіть даже захотіла з вами зробити спільний проєкт, спільний фільм, тому що дуже подобалось ваше мислення. Чим керуєтесь, коли вибираєте теми картин? Тут варто трошки розказати про взагалі вибір, напевно, покликання. Я називаю режисура, що це скоріше покликання, ніж професія, тому що не цілилась свідомо на цей вибір. Але життя склалось таким чином, що мене почало ніби вести по цій стежці. Я зустріла своїх майстрів і зрозуміла, що найперше це люди, з якими я хочу бути поряд і набиратися мудрості. А потім з приводу тем я якось дуже швидко зорієнтувалася, напевно, через оточення, через батьків, через сім'ю, де завжди дуже було багато творчих, цікавих людей, де завжди багато було літератури. Я зрозуміла, що мені там скільки, 16, 17, 18, 19 років, і щоб, наприклад, робити перші кроки серйозні і щось розказувати, мені ще мого досвіду, можливо, недостатньо. І цікаво, що першою моєю курсовою роботою це стала робота «Годинничок» за мотивами твору Далі Грінкевичуте, литовської письменниці і доктора, яка фактично описувала дуже багато у неї творів, присвячених якраз системою депортації. І «Годинничок» – це коротенька історія про її день народження і про той день, коли батьків депортували, як їх роз'єднали, їхню сім'ю, і через образ маленького дитячого годинничка, який подарував їй тато. І ось, прочитавши це буквально на одну сторінку, такий запис її щоденниковий, якось прочитавши ці речі там в 18 років, я відчула, що це життя, це драматургія потужна, це справжнє. І треба спробувати доторкнутися до цієї теми, тому що є відповідальність перед темою. І з самого початку вектор був на те, і це, звичайно, було заслугою наших майстрів. Мій майстер любив казати, що ви хочете щось сказати, чи зробити коливання в повітрі. Або ж це я в мистецтві, чи мистецтво в мені. І от такими категоріями все ми приміряли, все, за що б не бралися. І от Микола Іванович Мерзлікін, він в цьому був дуже таким потужним титаном і орієнтиром. І потім, коли ми зробили цю першу спробу, знаєте, зняли на домашню міні-діві-камеру в квартирах наших знайомих по Києву, де збереглися якісь елементи 40-х років, намагалися відтворити Каунас, майстерню художника. Але за ці там буквально 10 хвилин нам вдалося відчути тему і зробити її. І зокрема, в цьому творі і в фільмі остання фраза – це про те, як дитина виходить на розмову з цим, не знаю, катом, ворогом, який прийшов за її сім'єю. І вона питає у нього, чи приніс мій годинничок тобі щастя? І ось
в цьому маленькому меседжі, я думаю, перша була моя зустріч взагалі з темою і депортації, і оцього вторгнення постійного. І від того часу оця тема вторгнення, коли на нашу територію, на наше життя, на наші цінності постійно заступають, хочуть нас позбутися, довести нам, що ми не годні, ми не можемо, ми не достатньо... Ми не можемо просто бути щасливими. І ця тема якось почала супроводжувати. І вже на диплом, і вже на перші фільми після університету я обрала тему такого дорослішання. І врешті у нас вийшла міжнародна унікальна кінотрилогія «Моє дитинство», яка об'єднала в собі 3 фільми, які ми зняли в Грузії, Україні, Італії, про 3 хлопчиків, яким 6, 11 і 15 років, і про момент того, як всі вони знаходяться у повоєнний час, і так чи інакше в сім'ях або неповних, або зовсім без батьків. І оцей момент, коли дитина, підліток знаходиться, знаєте, ніби на долоні у Всевишнього, у долі, і намагається просто усвідомити, хто вони і куди прагнути, шукають покровительства, шукають орієнтирів для того, щоб врешті відчути цей потяг стати особистостями. І ця тема прийшла дуже цікаво, тому що ці фільми – це фактично на основі оповідань Степана Васильченка, Нодара Думбадзе, Ніно Палумбо. Абсолютно 3 різних письменники з 3 різних країн. Але отакий в містичний спосіб їхні теми, їхніх оповідань поєдналися. І знаєте, коли ми починали робити, абсолютно не було навіть уявлення, що в Україні може бути війна. Тобто це був 10-11 рік, перші наші проби. І тоді, коли ми вже почали знімати трилогію, перший фільм зняли, зайшли на другий і почались всі події, і ми побачили, що, знаєте, є таке певне мистецьке перечуття завжди. Коли митець якусь тему відчуває, це не просто так, не даремно. І коли ми вже закінчили трилогію, і спочатку думали, що можливо, це таке фестивальне кіно для такої вузької аудиторії, але майже на всіх майданчиках, де ми показувались, ми відчули такий ефект, знаєте, що дуже цікавий, зокрема, показ був в посольстві Грузії, тому що один з меценатів головних – це, власне, Грігор Катамадзе, фільму «Кров» і загалом трилогії. І ми тоді зробили показ, і, знаєте, в посольство прийшли дуже різні люди, абсолютно з різних сфер, такі, знаєте, себе показати, якби долучитися до мистецтва. І потім, я пам'ятаю цей момент, коли ми додивилися фільм, власне, це був «Кров», і всі стали по-хорошому однакові. І ось оце завдання об'єднувати через якісь такі речі, які насправді стосуються всіх нас, і теми, які про справжнє. Оце той момент, про який можу сказати, що, напевно, теми знаходять мене, ніж я їх шукаю. І зараз ми, продовжуючи працювати, розуміємо, що, наприклад, аудіокнига, так, взагалі це був задум, можна сказати, молодшої моєї сестри Віри, так, і нашої мами, яка, власне, від Айдера Мождабаєвої почула про те, що потрібно український переклад. І це їхня була ініціатива. Але потім, коли ми почали разом працювати над цим і думати, як реалізувати це, я зрозуміла, що це і моя тема в плані того, що оце вторгнення і оцей злочин, він насправді такого масштабного рівня, і він настільки по-різному стосується України, що це обов'язково треба робити. Такі проєкти, вони дуже важливі і потрібні, тому що вони лікують душі, вони змінюють свідомість. І ви зараз розповіли про депортацію. В нас ще були, тому що це для нас це було ще недавно. Я теж народилася в містах депортації. І добре, що ви про це розповідаєте через свої роботи, через кіно, через такі проєкти, як «Возгрін». А як ви вважаєте, як популяризувати взагалі історію в кінематографі, як зробити так, щоб домінував глядацький інтерес, а не просто був фільм за ідеологічними стандартами? Угу. Це, насправді, один з найбільших викликів для українського кінематографу. І ось, знову ж таки, після подій 2014 року ніби відкрилися двері
ми змогли вже брати теми, які стосуються білих плям в історії, так, які стосуються якихось таких важливих подій, про які раніше замовчувались. Ну і робити теми і розкривати теми, якраз що стосуються ідентичності. Ніби з'явилася ця можливість, двері відкрилися, і глядацьке очікування, воно дуже стало потужним, саме таких тем. Але ми спостерігаємо, що не всі українські картини, не всі фільми, а правильніше сказати, тільки деякі по-справжньому знаходять такий майже 100% і відгук, і по-справжньому можна сказати, що це вдалий проєкт або вдалий фільм. Я думаю, що я дуже багато про це розмірковувала, і знаєте, як я казала, що ми як аудиторія маємо один одного теж підтримувати і завжди ходимо на українські фільми, в кінотеатри. І я завжди дуже з великими надіями йду на український будь-який фільм. Мені так хочеться, щоб він був прекрасний і чудовий. І, на жаль, не часто я дійсно наповнена виходжу з залу. І аналізуючи з режисерської точки зору, я можу сказати, що нашим митцям часто не вистачає по-справжнього занурення в тему. Тобто трошки кон'юнктурний підхід. Ми розуміємо, що ось ця тема зараз на часі, вона буде добре сприйнята. Є запит аудиторії на те, щоб зробити фільм, скажімо. Який запит? Ось що цікаво суспільству зараз? Насправді, я думаю, що українському суспільстві зараз цікаво дійсно, зокрема, історичні події, скажімо, не тільки ХХ століття, але й події, які були і раніше. Тобто ті історії, які могли б більше розказувати нам про те, що ми були, ми жили, ми існували, ми перемагали. Всі країни зараз це роблять. Туреччина, Середня Азія, вони... А здесь всього дуже мало. Побутові теми, вони домінують. От так. Чому так? Ось побутові теми домінують, тому що в побутових темах, знаєте, якраз оце занурення і розкриття теми, воно відбувається, простіше. Тобто ми говоримо про те, що там оточує всіх нас і що ми зустрічаємо кожен день. А от робота з такими матеріалами, які потребують занурення в історію, в змісти, це треба докласти зусилля найперше авторів. І, на жаль, часто ти розумієш, що просто автори цієї картини не знають теми свого ж фільму, або її немає. Тому що, знаєте, от як мій інший майстер Василь Петрович Вітер дуже добре говорить, що будь-яке справжнє мистецтво або хороший фільм має починатися з першого кадру, який відповідає темі. І тоді вже глядач отримує правила і розуміє, ага, це про це, на якомусь емоційному, підсвідомому рівні. І потім, коли картина закінчується, вона стає цілісною. І ти виходиш з наповненням, ти відчув цю тему. А у нас дуже багато випадкових речей, поверхових речей. І, напевно, це через те, що ми в вічній оцій парадигмі гроші чи мистецтво, так, давайте нормально заробимо на цьому проєкті. Касовість. Кіно, це от можливість заробити. І я вам хочу сказати, що ми просто зараз в епіцентрі оцієї боротьби за тему проєкту, тому що наш найбільший зараз кінематографічний проєкт – це фільм «Джеря» за мотивами повісті Івана Чуя-Левицького Миколи Джеря. І це якраз історія про... Це ваш фільм. Так, це авторський фільм, і фактично це буде мій перший дебютний повнометражний фільм. І це історія про українця, який живе в 19 столітті, так, в кріпацькій Україні. І здавалося, знаєте, можна почути, що ця тема, це вже було колись давно, і навіщо нам ця сільська Україна, до цього повертатись? Але насправді ні. Ми по-справжньому цей період, зокрема українську класичну літературу, ми її не пропрацювали, ми теми не розкрили. Тому що, зокрема, Джеря – це взагалі наш Одіссей. Це історія про цю особистість, силу духу, який знає, чує, яким світ має бути насправді, яка Україна має бути.
а навколо нього відбувається просто все, що огидне, не таке, несправедливе. І він виривається з свого маленького світу замкненого села і йде через всю Україну з хлопцями до Бессарабії, до виходу до моря, до світу. І цей образ надзвичайно потужний. І зараз ми чим глибше в цю занурюємося історію, розуміємо, наскільки ця тема може просто об'єднати українців і дати такі дуже потужні ключі, і навіть надихнути на наступні якісь речі. Але робота над цим проєктом потребує просто ювелірного підходу. Тому що, починаючи від рибальського куреня, від ядки, мечету, пічки для хліба, до речі, яка теж має коріння з кримсько-татарське, ти просто розшифровуєш всі елементи цього світу. І поки ти не розшифруєш, ти не можеш говорити про нього так достойно. Тому багато хто просто не хоче занурюватись, і, напевно, це через те, що пріоритети трошки інші. Тобто не є завдання зробити оце щось мистецький вираз, якийсь мистецький твір, щоб захопити людей і подіяти в серце. А є завдання більше таке бізнесове, комерційне. А чому такі глибокі, такі, як ви зараз розповіли про такі важливі проекти, про такі теми, вони взагалі не підтримуються? От що зробити, щоб якось змінити там керівників, якось так, щоб були більше підтримки для таких тем? Що потрібно зробити, щоб був інтерес не тільки для касових, для таких неглибоких? Що потрібно зробити? В дечому це питання оцього історичного розвитку, і має з'явитися кілька, принаймні, проєктів потужних, які будуть так об'єднувати зміст і форму, які дійсно стануть масовими, які фактично можуть змінити взагалі історію розвитку сучасного українського кіно. Але так само важливо, знаєте, не поступатися і робити максимум кожен на своєму місці. Тобто, наприклад, ми не отримали, коли перший раз подавали Держкіно, підтримку, але ми не збираємося зупинятися. Тобто ми будемо поєднувати, шукати, уже навіть зараз спільнокошт частково зробили, будемо шукати меценатів і знову повертатися до державних інституцій, говорити, дивіться, як виріс наш проєкт, як він оформився. Ви давайте і отримувати цей фідбек, а потім цей фідбек виносити на розгляд аудиторії. От дивіться, що ми робимо, ось нам так поки відповідають. І оцей живий процес, знаєте, ми всі маємо бути активними. Ми маємо обговорювати ті картини, які підтримуються, які не підтримуються. Так? Дуже потужний був відгук від суспільства, коли ми побачили, що там, наприклад, бали отримали зовсім не ці проєкти або там фінансування. Тобто це обурення постійне. Поява таких проєктів напряму залежить від формування громадського суспільства. Тобто, якщо ми будемо активними вимагати, що ми хочемо таких фільмів, ми хочемо таке дивитися, хочемо таких проєктів, то і донорські інституції будуть слухати це, тому що вони роздають наші гроші. І один експерт відповідає насправді за мільйонів. І треба робити таким чином, щоб кожен експерт відчував, що він зараз оцінює за мільйони людей, українців. І тому він має, відповідно, і думати, і відчувати цю відповідальність. Мені зараз дуже приємно, що в країні є такі люди, як ви. Це патріотизм. Справжній патріотизм, він так і виражається. Тому дуже вам дякую за таку позицію, вашу таку наполегливість. А як ви знаходите кошти на це все? Як ви це робите? Що вам допомагає не зупинятися? Ведь є бюрократична система, ви стикаєтесь з цим теж. Що вам допомагає не зупинятися і як ви знаходите кошти на свої проекти? Допомагають не зупинятися зустрічі, справжні люди. Тому що коли ти робиш один крок, другий, третій, то ти зустрічаєш когось, хто йде на зустріч, хто йде за тобою. І ти ділишся і спілкуєшся, і ти розумієш, що тут можна щось разом зробити, тут можна зайти в ці двері, тобі хтось підкаже, постукай ще туди. А з приводу фінансування це дуже складна історія. От зараз для нас цей 21-й рік надзвичайно був складним, тому що ми боремося за життя проєктів. І знаєте, це такий складний момент,
коли ти дивишся, от сьогодні, наприклад, у мене постійно, то я режисер та продюсер. І, наприклад, я дивлюсь, працюю як режисер над проєктом і бачу, що він потрясаючий. Уже образи є, музика. Я все бачу цей світ і думаю, це просто неймовірно може бути. І в той самий час я розумію, скільки це коштує, да? І де це шукати. І оцей постійно розрив між тим, що тут дійсно вартісне, а тобі треба шукати можливості. Ми завжди стратегуємо, маємо план А, план Б, план С. Дуже допомогла якраз Юлія, яка є копродюсером в наших інших проєктів. І ми завжди, от вона ходить, зокрема, ще в гори, Юлія Зіммерман, і зараз ще один у нас з нею продюсерський, режисерський проєкт про Владислава Терзула. Терзул-14 – це легенда українського альпінізму. І от завжди альпіністи кажуть, коли ти там на висоті, коли тобі вже не вистачає повітря, коли ти починаєш думати, ой, можливо спуститися вниз, можливо, це вже кінець, тобі просто треба зробити наступний крок. І ось цей образ і цей принцип – це те, що нам допомагає. Треба робити наступний крок. А є такі вітчизняні фільми, які прям здивували вас, прям змінили ваше життя? Ілі ще таких картин немає? Ви плануєте таке зробити? Ну, якщо говорити про фільми, які зовсім повпливали, це, звичайно, фільми, які, в принципі, були в історії українського кіно. Тобто ми можемо говорити і про Олександра Довженка, який, звичайно, своєю землею вражає весь світ. Зокрема, і про Кавалерідзе, наприклад, я, передивляючись навіть нещодавно його певні сцени, думаю, наскільки це висока режисерська майстерність. Звичайно, фільми, скажімо, такі як «Сон», про Шевченка, режисера Денисенка, де зіграв Миколайчук головну роль. І це, наприклад, перший фільм, який я побачила на кіноплівці в маленькому районному кінотеатрі. І я пам'ятаю, що цей момент став визначальним в чомусь в моєму житті. Далі, звичайно, зараз я захоплююся роботою Сергія Буковського в документалістиці. Тобто те, що він робить, це дійсно майстерність дуже високого гатунку. Багато є проєктів, які, мені здається, що вдало спробували певні сегменти, і є моменти, коли ти розчиняєшся в мистецтві, да? Не тільки думаєш як режисер, як воно зроблено, а от дійсно є певний відгук. Тобто, це фактично всі сучасні картини, які у всіх є, про які всі знають. Якщо говорити про світовий масштаб, нещодавно з останнього, те, що вдалося подивитися, це «Рука Бога» Соррентіно. От ми знімали кіно в Італії, «Мій університет», «Ля Мій університет», і у нас вийшов фільм «Поезія». А подивившись Соррентіно, я подумала, так ми абсолютно в контексті італійського кінематографу. Там теж тема дорослішання, так, цього підлітковості. І там дуже цікавий є епізод спілкування юного хлопця, який мріє стати режисером, і уже досвідченого. І оцей епізод просто, я думаю, це може війти в канони. Що таке, що треба бути сміливим, щоб піти в кіно і мати свою тему, до речі, про те, що ми з вами сьогодні говорили. Тому є ким захоплюватися. А останні роки сучасне кіно українське? Хто вам подобається? Звичайно, велика... Таке молоде, сучасне, молодь. А є хто з молоді, з молодих режисерів? Знаєте, от у нас, знову ж таки, коли ти професійно щось аналізуєш, є категорії подобається, не подобається, да, як глядацькі. Але у мене все ж таки до українського кіно ставлення таке більше професійно-режисерське. І я будь-яку картину можу сказати, що якщо говорити про українське, саме кіномитців українських, то тут для мене це як лабораторія. Тобто, подивившись фільм українського молодого режисера, я скоріше скажу, що вдалося, що не вдалося. І що можна було зробити. Тобто, для мене такий більше цікавий підхід, тому що я сама постійно працюю над тим, щоб ставати краще і думати, а що ж цьому українському кінематографу треба. Моє велике побажання було б для українського сучасного кінематографу, навіть, можна сказати, на сучасну тематику, щоб ми більше пропрацьовували, проговорювали в фільмах теми, які ми зустрічаємо кожен день. Я просто себе ловила на думці, що ми зустрічаємо грубість, знаєте, оцього, наприклад, навіть
проблему україно-російської мови. Да, і ми зустрічаємо стільки кіношних історій в житті, але цього немає в кінематографі на екрані, відображення. Навіть колись робили ми фільм «Сонет 132» якраз про конфлікт україно-російської мови. Тоді мені всі говорили, не роби, нема цього конфлікту, не треба. От зараз він настільки вже явний, і можна було проговорювати ці теми. І це стосується і всіх викликів сьогодення. Хотілося б, щоб більше з'являлося саме як відгуку на те, що з нами відбувається сьогодні, а не лише такі приватні, знаєте, рефлексії або речі, які є досить інтимними, скажімо так. А взагалі, як ви вважаєте, після 2014 року, що відбувається з суспільством? В 2014 році відбулося певне об'єднання. Тобто об'єднання найперше оцих людей, які були розпорошені, робили кожен свої речі, свої проєкти, можливо, десь боролися з вітряками своїми. А 2014 рік всіх об'єднав, сказав, що тема української ідентичності на часі, тема європейської інтеграції, так? Після цього почалася, як кожна хвиля має підйоми і спади, почалося органічний процес того, що хвиля почала спадати. Але вона почала спадати не в плані того, що ми ніби пішли кудись в іншу сторону. Просто ми були разом, а потім ми знову почали займатися кожен своїм проєктом. І, як на мене, є дуже позитивні зміни в тому, що в нас почало з'являтися громадянське суспільство. Тобто воно заядрилося. Тобто відчуваєте, що зараз в країні війна? Суспільство відчуває це? Так масштабно, колосально ми можемо говорити про те, що інколи ти зустрічаєш особисто людей, які ніби далекі від цього, живуть абсолютно якимось іншим життям. На великий загал, особливо якщо стосується якихось побутових речей. Але загалом оце ядро, яке сформувалося під час Майдану, і під час війни, мені здається, що його голос, його вплив стає все більшим і більшим. Навіть поява такої кількості великої відеоблогерів, лідерів думок, це про це свідчить. Але є оця робота на нашу втому. На те, що ми втомилися від війни, ми втомилися від боротьби. І ось це найбільша загроза. Ми кожен день маємо себе знову і знову повертати до того, що боротьба ще триває. Культура може бути інструментом боротьби? Так, обов'язково, і культура може бути інструментом і боротьби, і натхнення на цю боротьбу, і продукуванням змістів, заради чого йти на боротьбу. Тому що, так, відома фраза, якщо ми не будемо захищати культуру, за що ж нам боротися? Тому обов'язково культура може бути інструментом і може бути якраз таким об'єднуючим елементом. От, зокрема, якщо розмірковувати про те, які проєкти могли бути такі єднальні для українців і кримських татар, так, ми можемо говорити, що чому б не міг з'явитися, скажімо, мистецький парк імені Агатангела Кримського, в якому був би кінотеатр, сцена, приміщення. Глобально. Якщо наші політики би так мислили, в нас не було б цих проблем і не було б 2014 року. Так, але разом з тим, давайте уявімо собі. І ми, коли говоримо про боротьбу, навіть повертаючись до Возгріна, скільки є речей, які насправді про прекрасне. От ми читали з вами, так, «Місто-сад», уривок для аудіокниги. І це потрясаюче. І мені здається, що це та тема, яка могла б об'єднати найширше аудиторії серед кримських татар, серед українців, які просто разом висадили, наприклад, сад, і потім там реалізовували і дивилися культурні проєкти. Якби, наприклад, велика кількість українців посадили якесь дерево в саду, мистецькому саду, про який ми сказали, вони б уже ходили туди і на театр, і вже ходили б на концерти. Або, скажімо, спільна тема – це море, так? Море, як теж певний символ цього виходу в світ, яке об'єднує нас. Те саме регіони також треба підключати. Скажімо, в Одесі дуже багато приміщень, якихось санаторіїв, маєтків,
проєктів. Можна було б там робити резиденції, знаєте, робити історичні там конгреси, наприклад, конгрес Хаджибей, і розмовляти і розмірковувати про те, що нам потрібно, стратегувати майбутнє Одеської і Ялтинської кіностудії. Насправді стільки є прекрасних речей, які можуть об'єднувати якомога ширше коло людей, що нам просто треба потихеньку, знаєте, от візуалізувати, масштабно називати ці плани, до них рухатись. Угу. А якщо в мене була б можливість, я б зробила б все, щоб ви були міністром культури. Давайте уявимо, що ви міністр культури. Як ви вважаєте, які потрібні проєкти, щоб тема Криму була на порядку денному? Ну от, власне, щоб тема Криму була на порядку денному, треба ті проєкти, які будуть нас єднати. І, по-перше, це мають бути проєкти пов'язані з нашими спільними перемогами і нашими спільними подіями. Те, що було тоді і як це стосується нас, обидва народи. Так само це от мають бути проєкти, які об'єднують нас в оцих традиціях, цього, знову ж таки, і садівництва, і будівництва. От є потрясаючий образ, який ми взяли для проєкту «Святий народ. Історія кримських татар», і взагалі якого, звичайно, ми надихнулися від Возгріна, образ оцього вічної чешми, вічної пам'яті, джерела. Символ джерела, знаєте, тут ми на джері працюємо, там джерело ключове. І оцей символ джерела – це те, що нас може об'єднувати, оце чиста вода. І от через такі символи, через вічне, ми маємо дотичні такі точки, навколо яких ми маємо придумувати абсолютно різні проєкти. Якщо говорити, наприклад, те саме про кіно, мені здається, що ті події, які відбувалися в 90-х роках, ваше повернення в Україну, це така тема, яка заслуговує на серіали, повнометражні фільми. І поруч може бути боротьба українського руху, наприклад, національного, так і повернення кримських татар. Так, це було пов'язано. І український рух, і повернення. Так, і ось ці всі теми, тут можна брейнстормити. Ми з вами, Ільвас, можемо сісти навіть і написати, скільки цього можна зробити. Тому тем, насправді, дуже багато. Але от наше завдання, оце, про що ми сьогодні говорили, відповідально і із зануренням підходити до цих тем. Тому що ми маємо розуміти і поважати масштаб особистостей, які працювали до нас, і які, фактично, дали нам цю землю, так передали, дають можливість тут жити, творити. І сьогодні маємо бути вдячні тим людям, які захищають нас, так, і дають нам можливість сьогодні спілкуватися про ці плани на майбутнє. Якщо ми це зробили б раніше, але добре, що ми зараз про це говоримо і плануємо. І мені, знаєте, зараз дуже цікаво, хто на вас так вплинув? Возгрін чи родичі? Ви так зацікавились кримсько-татарською історією, культурою, і вам це дуже цікаво. Я зараз з таким задоволенням вас слухаю, тому що таких людей в країні дуже мало. І якщо було б нас більше, ми могли б робити більше корисного для нашого суспільства. Як це так сталося у вас? Скільки зацікавленості? Насправді з Кримом ми пов'язані потужно тим, що ми обов'язково кожен рік були в Криму. І це не тільки справа там відпочинку, так, моя сім'я, мої батьки самої молодості завжди в найтаких дикіших місцях, знаєте, це відпочинок такий складний з наметами і з усім. І фактично все своє життя в встановленні, в підлітковому віці я провела влітку саме серед цієї природи, саме в цій атмосфері. І, звичайно, ми багато не знали, чого могли більше дізнатися, зокрема про кримських татар. Тому що, знову ж таки, працювали на опередження або про те, щоб мало говорили про наші об'єднуючі речі. Але, будучи там, уже ти як стаєш частиною цього відчуття світу. І, знаєте, завжди було відчуття, що це якась наша
спільна земля, так що Україна, вона от єдина, і це абсолютно органічно все. І ніколи не було думки про те, що хтось може на це зазіхнути. Ще, звичайно, і оточення, і небайдужі люди, і те, що в сім'ї, зокрема, мама завжди багато, і ми читали, і, наприклад, про Далю Гринкевичу, ми сьогодні згадали, це оповідання я прочитала в книзі, яку подарував мені мій хрещений. Тобто воно складається з таких маленьких елементів, і я дуже вірю в знаки долі, в містику, в те, що нас Всевишній веде по нашій все дорозі. Це закінчиться, ви в це вірите? В те, що у нас все буде добре? Да. З Кримом все буде добре, і ми будемо з вами знімати фільми вже в Криму. Так, знаєте, і, зокрема, от зараз, думаючи про продовження проєкту «Історія кримських татар», плануючи далі, де шукати ресурси, як пробувати тему і продовжувати це реалізовувати, ми спіймали себе на думці, що візуалізуємо собі картину потужного також заходу, презентації, повернення каналу АТР в Криму, де ми б могли це все разом слухати, читати. І обов'язково віримо, що це відбудеться, тому що, знаєте, зокрема, про Валерія Возгріна, він в 90-х говорив про ті речі, які ми почали абсолютно виносити на першу авансцену після 14-го року. Але він в 90-х роках говорив і про те, що зробила Росія, так, і про цю всю несправедливість. І він настільки відповідально і чесно підійшов до фактів, що його підхід – це наша запорука того, що ми щось правдиве робимо. І його впевненість в тому, що справедливість має взяти гору, інакше ніяк. Мені здається, що це той вектор, який ми маємо тримати. Дуже вам дякую. Вам дякую за таку цікаву розмову, за вашу працю і за вашу таку позицію. Сьогодні дійсно була патріотична людина на нашій програмі. Дуже вам дякую. А ми завершуємо нашу програму. Я нагадаю, гостем нашої програми була кінорежисерка, продюсерка та кураторка проєкту «Світи народи. Історія кримських татар» за працею Валерія Возгрина, Ірина Правила. І я з вами прощаюсь. До зустрічі в наших наступних програмах. Будьте з АТР.